В рамках медичного форуму, який проходить у Палаці мистецтв, можна ознайомитись з унікальною продукцією компанії Golden Farm. Уже понад 18 років компанія Golden Farm успішно працює на фармацевтичному та косметичному ринку України. Golden Farm є виробником та дистриб'ютором натуральної продукції, створеної на основі рослинних та мінеральних компонентів. Серед новинок сезону на стенді компанії представлена лікувально-профілактична косметична лінія для проблемної шкіри при куперозі «Стоп Купероз» та при демодексі «Демолан» і «Стоп Демодекс». Варто зосередити особливу увагу на бренді «Тайфун», який дозволить усім, хто має проблеми із зайвою вагою, привести себе до норми у стислі терміни. Комплекс для контролю ваги торгової марки «Тайфун» став спонсором двох сезонів шоу «Зважені та щасливі». Поціновувачі рослинного мила зможуть оцінити якість рідкого мила «Україночка», створеного на основі екстрактів автентичних українських рослин – меліси, ромашки, м'яти. Завітайте на стенд компанії Golden Farm, де ви зможете більш детально ознайомитись із продукцією та її особливостями.